Привіт! Мене звати Олександр, і мені 26. За освітою я бухгалтер-психолог, але жодного дня не працював за цим фахом, тому що для себе я обрав активний спосіб життя і різнопланову роботу. Можу бути серйозним, а можу бути кумедним, коли це доречно, а можу бути самим собою. За плечима маю чималий досвід, знімався у рекламах, телепроєктах, кінофільмах, і тому камери я не боюся. А ще я музикант, поет, організовував музичні вечори, поетичні, концерти, різні інші заходи. Якщо хочете знати більше інформації про мене, я можу розповісти при зустрічі. Вся інша інформація буде в моєму резюме. Дякую!